Мої вітання усім, хто продовжує стежити за парламентським ефіром. Далі у наступні 20 хвилин говоримо про підтримку малого фермерства в Україні. Гість нашої студії – народний депутат України Максим Поляков. Пане Максиме, доброго дня. Доброго дня. Отже, пане Максиме, аби зрозуміти проблематику, чи могли б ви надати вашу оцінку ситуації у галузі, власне, в яких умовах перебуває дрібний фермер в Україні і чи належним чином держава захищає його права? Дякую. Насправді це великий прошарок проблем, які існують. Вони зрозуміли, що скоплювались на багато років, але насправді на сьогоднішній день дуже багато недооцінює на рівні держави, яка можливість дає саме мале і середнє фермерство взагалі для країни, і що насправді це може бути справжнім драйвером розвитку економіки. Ну, перше, хочу сказати і багатьом напомнити, що на сьогоднішній день більшість формує наше ВВП, це саме поступлення від аграрної сфери. Також якщо кошти... я не помиляюсь, досягає десь 10%, так? Більше, сьогодні це 16-17%. І крім того, і експортний експорт. Якщо раніше це була там залізна руда і інше, що стосується металургії, сьогодні це сільське господарство. Але я почну, бо насправді це великий прошарок з конкретних речей, що може дати. І які проблеми сьогодні існують. Проблеми насправді в деяких регіонах, вони є ключові. Я от зупинюсь конкретно на Кіровоградській колишній чи Кропивницькій області, наприклад, там Новоархангельський район. На сьогоднішній день там не існує жодного підприємства. Жодного підприємства не існує переробного чи будь-якого іншого, крім сільськогосподарських. Є можливість, що там вони з'являться найближчим часом? Ні, ніякої. Як може розвиватися регіон, створювати робочі місця, насичувати податками чи власною продукцією? Жодним чином. Тому, але в кожному селі є фермер і є одноосібники. Якщо сьогодні створити для них умови, то ми можемо створити розвиток цих регіонів. Якщо ми візьмемо ту Кропивницьку область, ми побачимо, що за 25 років населення зменшилось там приблизно 30-35%. Якщо сільська місцевість, то по вимиранню за 15 років зникли десятки сіл, де вже не існує жодного людини, яка б там проживала. І з чим ви такі тенденції пов'язуєте? Тенденції зрозуміло, що є і державні, тобто починаючи від того, що держава сьогодні більше створює умови, все ж таки, щоб люди виїжджали в міста і кредитування житла, і увага щодо інфраструктурних проєктів все ж таки для міста. В силах просто не існує. Це перше. Друге, це, і я вважаю, одне з ключових, це робота. Да? Є робота, людина працює. Ну, взагалі рівень життя у мегаполісах, да, рівень життя, він вищий у порівнянні. І виїзд людей за кордон, тобто які працювали, вони просто фізично виїжджають, і вже це село ніколи не повертається. В силах, які 100-200 чоловік, на сьогоднішній день взагалі не існує жодної перспективи. Але фермерство може, кредитування і підтримка малого і середнього фермерства вирішити одразу десятки різних проблем. І я от на конкретних прикладах просто їх дуже просто розкажу. І яким чином, наприклад, вже є там, де створилось кооператив, чи створилось, кредитується, нормально функціонує фермерське господарство, живе ціле село. В першу чергу, одне з ключових на сьогоднішній день відновлення і функціонування малих фермерств, господар фермерських, дає можливість людині не здавати в оренду землю, да, не кредитувати наших латифундистів, які поскоплювали 100-200-500 тисяч гектарів, а невеличка родина, маючи 5-10-15 гектарів землі чи беручи в оренду сусідів, може абсолютно нормально заробляти і працювати. Я можу привести приклади з своєї рідної Черкаської області, да, Уманщини, якраз на кордоні з Кіровоградською областю, де, скажімо, вирощують від 50 до 3 гектарів садові господарства невеличкі, полуниця, смородина, і люди заробляють повністю собі на родину. Навіть я з багатьма з ким спілкуюсь, він каже, да, ми за рік на 3 гектарах заробляємо до 100-150 тисяч гривень. Ну, тобто це, якщо порахувати, наприклад, на одну людину 10 тисяч гривень, так в нього немає жодної копійки кредиту, але він працює своєю землею, з власної землею. Якщо ми сьогодні порахуємо, що ми на 3-5 років прокредитуємо цього малого фермера, дамо йому кредит також невеличкий від 100 тисяч гривень до мільйона, він може створити ще додатково 3-4 робочих місця. І саме головне, це продукція, яка буде продаватися що внутрі держави, що ззовні.
Ну, зрозуміло, що це є поштовх, і взагалі в цих регіонах це єдина можливість вижити людям, заробити кошти і сплачувати податки. Пане Максиме, наскільки для держави це є посильним прокредитувати? Мова йде саме про те, що держава кредитуватиме? В якій формі, в якому вигляді? На сьогоднішній день, на цей рік закладено там понад 120 мільйонів гривень. Це відшкодування по кредитам. Да? Ти береш кредити. Тобто відповідні програми вони є, так? Програми на цей рік є. Є і щодо не кредитування, а підтримки фермерства. Це близько 800 мільйонів гривень. І там, якщо я не помиляюсь, 260 мільйонів. Це на підтримку хмелярства, виноградарства. Ну, конкретних вже садівництва та щодо вирощування ягідних рослин. Але це дуже вкрай мало. І, на жаль, більшість цих коштів не використовується. Щодо підтримки фермерства, ну, на жаль, нас більшості це забирають, хтось будує 2-3 ферми на рівні наших олігархів. До реальних фермерів, які хочуть вирощувати 10, 20, 30 голів корів, свиней, ці кошти просто недосяжні, вони їх не можуть отримати. Але ж у МінАПК запевняють, що ці гроші передбачені для усіх, і для дрібного фермера, і для... Справді, але перелік документів і вимог майже неможливі для звичайного фермера їх отримати. Тому що в тебе повинен бути такий великий, потужний список цих документів, що людина, тобто саме перше, їх потрібно просто зменшити і спростити. Да? Якщо людина працює на землі, вона в селі і вона є фермер, вона повинна, ну, як мінімум в 3-4 рази цих документів здати. По-перше, це як мінімум не так дешево коштує, а по-друге, тобі потрібно наймати бухгалтерів, аудитора, юриста, щоб він ще не під силу, так, поки ти здасиш це Міністерство сільського господарства, пройдеш всі ці круги ада, і ти вже не хочеш нічого отримати. Мало того, там є і перші, в першу чергу, і ще і часові обмеження. Да? Тобто ти не встигаєш щось запустити, в тебе є весна для якоїсь певної продукції, для продажу, ти просто в ці сезони не попадаєш. Але є гарні приклади. Я є членом, чим крім того, депутатської групи «Аграрна рада». І сьогодні Аграрна рада серйозно працює щодо створення кооперативів. І мова йде про кооперативи саме одноосібників. Що таке одноосібники? Наприклад, збирається там 10, 15, 20 фермерів там в Новомиргородському районі. Вони сьогодні, в кого є 3, 5, 10, 20 гектарів, вони між собою жодним чином не з'єднані. І в них є дві великих проблеми. Перше, це отримати кошти для того, щоб закупити гербіциди і різну хімію, яку потрібно зараз навесні, от буквально через місяць вже вносити. І потім наступна проблема, це коли приходить осінь, вони зібрали урожай, в них за безцінь їх забирають. Чому за безцінь? Ти приїхав на елеватор, тобі заміряли якусь вологість, показали, тебе немає виходу, ти здав за що було. Або просто фізично ціна на ринку дуже низька, тебе немає де зберігати, а збереження це і дорого, ну і абсолютно більшість односібників взагалі не мають можливості його зберігати, і вони віддають за ту ціну, яка є. Тобто їх грабили перший раз навесні, другий раз на осінь, і копійки в них залишились. Скажіть, а які ж переваги дасть така кооперація між дуже фермерами? Дуже проста, тому що сьогодні вже в нас є приклади, і я навіть там невеличку участь приймав в тому, коли ми допомагали ввозити з-за кордону гербіциди, і це одразу здешевлення від 30 до 50% на старті ти вже здешевив. І як купили... мінімум по логістиці, так? Тому що... І по логістиці, по ціні. Зрозуміло, коли в тебе пройшли 2-3 оптовика і продали тобі, вони всі заробили. Якщо ти за рахунок те прямий контракт ти закупив собі для невелику кількість, але для багатьох членів кооперативу, ціна в тебе зовсім інша. Ви всі придбали, ви купили, ви вже заробили на цьому. Тому що, зрозуміло, один не може аграрій купити під свої 3-5 гектарів. Коли в цьому кооперативі 300, 400, 500 гектарів, це вже зовсім інша ціна. І потім точно так же це коли здається ця продукція. Ну, а ти домовляєшся, ви можете разом взяти якусь частину забронювати під елеватор, під сховище і здати зовсім по іншій ціні. І оптово, тобто ви заробите набагато більше. Тут кооператив заробляє кошти і, вибачте, він якийсь акумулює жирок. Да? Тобто ти вже можеш купити якусь техніку, ти можеш прокредитуватися, вже якась довіра. Пане Максиме, а ініціатива до такої кооперації має йти знизу від самих фермерів? Чи тут і держава зацікавлена і може простимулювати ці процеси? Насправді держава і повинна це робити, але от хочу привести приклад, як це робить Аграрна рада. Да? І от сьогодні ми якраз відпрацьовуємо Кропивницьку область.
де дати як мінімум, хоча б інформаційно показати, як це працює. Проводяться такі семінари по всій країні, але зараз ми зосередимося на регіоні Кропивницькому, тому що там взагалі фермери між собою майже не комунікують. І є наступна ще проблема – це рейдерство. Да? І вона, на жаль, по країні в дуже багатьох регіонах виникає, коли люди не захищені, коли сьогодні є і різні реєстри, коли ти приходиш, ти вже не власник своєї власної землі, а в тебе вже посаджений урожай. Тому це повинно бути знизу. Але інструментарій сьогодні, ну, фермер не знає, і він не повинен цього знати, як це кооператив створити. Саме ми от зараз запланували і в Голованівський район, і колишній Ульянівський район, щоб там попрацювати, фермерам дати цю інформацію, показати, як це працює, як це заробляє. Тому що це практика, це ж не придумано в Україні. Це працює в Сполучених Штатах, в Канаді, в Європі, в Новій Зеландії. Це абсолютно нормально. І наступне, чому це дуже важливо. Рано чи пізно ми колись прийдемо до продажу землі. Сьогодні продаж абсолютно неможливий, тому що цю землю просто скуплять і продадуть. Коли вже будуть односібники стануть на ноги, їм не потрібно буде комусь продавати, або він зможе викупити сам в сусіда цю землю. Да, в нас не прийде хтось, хто скупить свій банк землі сотні тисяч гектарів і просто продасть їх іноземним якимось бізнесменам. А коли одноосібник стане на ноги, в нього буде власний потенціал, власні кошти, тоді можна спокійно з землею працювати, тому що ну, сьогодні, от, скажімо, ринок Франції, у них є проблема, що в них землю продають? Абсолютно немає, тому що в них заможний аграрій, він має можливість працювати і є підтримка тобто держави. Тобто одне має все ж таки передувати іншому, так? Абсолютно. Скажіть, ну а зворотній зв'язок від фермерів, тих, хто вже зрозумів переваги, хто вже приймає участь у кооперації, вже отримали цей зворотній зв'язок? Чи дійсно переваги вони кардинально відмінні? Так, вони є, і непоганим насправді поштовхом пішло створення ОТГ, тому що вони якби отримали все ж таки якусь незалежність і відповідальність за свою громаду. І от у нас на Уманщині якраз вища аграрна радія створила перший в Україні аграрний ліцей, в якому навчаються вже діти, які в майбутньому будуть працювати аграріями і заробляти досить великі кошти. Якщо ми знаємо, сьогодні в селі, наприклад, там комбайнер сезон, він може заробляти там понад від 20 до 30 тисяч гривень. Ветеринар – це також сьогодні фантастична, гарна заробітна плата. Але є наступне, що потрібно вирішувати питання із житлом, вирішувати забезпечення технікою, тому що до мене приходять фермери, які кажуть, ну, в мене є земля, я її обробляю, але я хочу взяти тракторець, я хочу взяти комбайн, в мене немає умов. І тут наступне, що виступає дуже гарно, це допомога в створенні кредитних союзів. Це коли є люди, яких трошки заможні, в них кошти, вони кредитують, в кого є менше. В Німеччині, скажімо, це було драйвером основним саме кредитні союзи. І тут держава виступила виключно законодавцем, створила закони, а кредитні союзи вже кредитують на якраз такому мілкому середньому рівні. Вони взагалі тут держава до цього не має відношення, немає фонду гарантування. І це також є великий ресурс для розвитку регіону і фермерства. Що нам в сьогоднішніх умовах необхідно в першу чергу зробити? Це законодавчі зміни, це коригування урядових програм. Яким ви бачите перші кроки? Це якраз сьогодні дуже важливо, я спілкуюся багато їжу, я тільки повернувся, був в Кропивницькій області, Маловисківський район, Гайворонський район. Я поспілкувався, саме перше, мені здається, саме головне – це відсутність інформації. І дуже важливо, це все ж таки повинна бути стабільність, да? Тому що дуже багатьох лякає, що зараз вибори, потім наступне, потім законодавчі зміни, потім податкові зміни. Є велика зневіра щодо того, що потрібно кредитувати, інвестувати, щоб була стабільність. Це одне з других, одне з перших. Але саме головне – це інформація, і зараз ми над цим працюємо, щоб дати можливість, дати інструментарій фермерам. Як правило, це абсолютно більшості розумні люди, які вже ризикують і працюють. Дайте їм інформацію і можливість доступ до фінансового ресурсу, і все, до них не лізьте, вони самі стануть на ноги. Пане Максиме, але перестороги, вони цілком логічні. Попереду ціла низка виборчих циклів в країні. Наскільки в таких умовах можна переконати фермерів, що все буде стабільно, нічого не буде кардинально змінюватись? Ну, на жаль, в кожній державі це є певна турбулентність. Яка б вона не була, вона викликає цю турбулентність. Але дуже важливо, щоб самі політики не піднімали штучно розхитування в державі, да? Тому що розуміють, що це обухом потім знову їх же ж доганяє і б'є по голові. Да? Дайте стабільність, дайте можливість нормально фермеру на місці працювати, сплачувати податки, створювати робочі місця. І все, ви будете від нього щодня отримувати стабільно. У вас розуміння буде, як розвивається район, що можна з ним робити. Да? Чи, наприклад, сьогодні ОТГ
вони вже розуміють, як фінансово вони забезпечені і є стабільність. Від парламенту якихось кроків очікують взагалі на місцях? Чи бачите ви можливим в законодавчій площині, зокрема, врегулювати ті чи інші проблеми? Так, я бачу і насправді зараз працюю своєю командою над кількома законами. І також є багато ініціатив, які ми приймали разом в Аграрній Раді. І частина вже в них внесена, частину ми зараз будемо вносити цих законів для того, щоб дати можливість кредитувати і державні програми, які будуть гарантувати розвиток фермерства на найближчі 3-5 років. Наскільки шанс на те, що ці закони будуть розглянуті і ухвалені от в такий виборчий період є? І це виборчий період, на жаль, зараз я не бачу, це кілька місяців, але в нас буде ще непоганий, можливо, сезон, це травень-червень місяць, липень, до закриття сесії, коли, можливо, це можна буде встигнути, але хочу сказати, що насправді це потрібно будь-якій фракції, тут не може бути якоїсь політичної окраси, тому що це розвиток держави, і він сьогодні стримується насправді штучно. Дайте гарантії цих фермерам, що вони могли працювати, дайте їм невеличкий фінансовий ресурс, або гарантію, або погашення кредитів, але це повинно бути комплексно, плюс інформацію, і все, через 2-3 роки це буде працювати гарна галузь, і в нас не буде проблеми з латифундистами, як сьогодні ті воюють з курятниками, що там мільярд, там воно буде розпорошуватись, буде нормально працювати на рівні держави. Мало того, таким регіонам, як там Кропивницька область, де більшість аграрних районів, взагалі в них просто не існує іншого шансу для розвитку і процвітання, чи взагалі збереження конкретного села, якщо тобто не ставка можливість має бути саме на це виключно зроблена, так? Пане Максиме, ну і не можу не запитати вас про ринок землі, який ви згадували. У мораторії, ухваленому парламентом наприкінці минулого року, було зазначено, що протягом 19-го будуть напрацьовані певні законодавчі підвалини для створення ринку землі. Чи очікуєте ви, що якісь зрушення дійсно будуть протягом цього року? Над цим потрібно працювати, але я абсолютно на 100% переконаний, що найближчі кілька років держава не готова. Не держава не готові фермери, не готові люди. Поки не буде фермер з грошима, поки фермер не зможе сам купляти, український фермер, малий фермер, якого є там від 2 до 100 гектарів, в нас не буде шансу, тому що якщо немає цього фінансового ресурсу, що б ми не придумували, як би ми не забороняли, цю землю скуплять за безцінок і просто перепродадуть. Це буде зрозуміло, коли будете заїжджати в село, в більшості регіонів країни ви будете бачити, а це одразу відчувається, де ти заїжджаєш в село і є фермери, там їздять нормальні автомобілі, нормальні дороги, в гарному стані школа, дитячий садочок, там фермери готові, тому що вони працюють, вони вже на ногах, вони можуть самі в кого що завгодно купити. А де ви заїжджаєте, там нічого немає, а це абсолютно більшість, на жаль, сіл, 95%, де повне зубожіння. Тому зрозуміло, і така ж сама буде ситуація з купівлею землі. 95% просто цієї землі скуплять. Пане Максиме, але так я розумію, що це кілька років за умов підтримки все ж таки малого фермерства, за умов реалізації цих програм, а в інакшій ситуації що ми матимемо? В інакшій ситуації ми будемо в кращому випадку мати ситуацію, яка є на сьогоднішній день, або який там Міжнародний валютний фонд і хтось думається взяти і мораторій зняти, і продавати землю. В нас шансу від того, щоб підтримувати і зробити драйвером малого фермера розвитку економіки, просто в державі на сьогоднішній день існує. Це є шанс, і ми повинні використати. Ну і будемо сподіватися, що і законопроекти, про які ви говорили, вони будуть в парламенті адекватно розглянуті, і, можливо, і навіть цей виборчий період він не завадить. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Максим Поляков, народний депутат України, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.